Мати повідомила про те, що дочка зранку вийшла до школи і до школи не попала. Про це вона знала від вчительки, про те, що її дочки немає вдома. З цього часу, фактично, часу повідомлення з 23-ї години працівниками поліції вживаються заходи щодо її встановлення. Задіяно величезна кількість сил і засобів. І також хотілося б звернутися до мешканців нашого краю, міста Тернополя. На сторінці Facebook головного управління національної поліції є відповідна фотографія дитини, анкетні дані. Якщо б хтось бачив, будь ласка, звертайтеся, повідомляйте нас на гарячу лінію 102. Версія наступна, що вона могла зустрітися з своїм хлопцем. Ми зараз біля Тернопільської загальноосвітньої школи номер 4. Тут навчається Катерина у 7 класі. Галина Домбровська – класний керівник дівчинки. Розповідає, раніше Катерина не прогулювала школу. Вона взагалі дуже спокійна дитина, не конфліктна, така мало, небагато вона, небагатослівна, так би мовити. Ну, з дому, про втечі з дому і про виходи з дому таких випадків не було. Вперше дитина втекла з дому в понеділок 22 квітня, каже Галина Домбровська. Я почула, що Катя не повернулася додому ще в понеділок, коли мені зателефонувала десь після обіду мама. І ми вже підтримували з мамою тісний зв'язок. Ввечері я дізналася, що Катя знайшлася. Вівторок зранку вона не прийшла до школи, і я перезвонила до мами. Мама мені сказала, що вона залишила Катю вдома і що вони мали сходити з дітьми до лікаря на щеплення. В середу зранку я Каті в школі знов не виявила, і після першого уроку я позвонила до мами, що Катя в школу не прийшла. Соломія Струс, Андрій Прокопів, Василь Панчук. Новини.